А в нашій студії та є обігнаю тебе, Антоніна. В нашій студії гості, які вже не перший раз у нашій студії. Хочу вам представити Каріна Файфер, Елеонора Кос, які давайте так. Каріна — тренер студії сучасного танцю Бліц, а Елеонора — член журі українського танцювального чемпіонату. І сьогодні ми поговоримо про The Challenge, український танцювальний чемпіонат. Ось у нас вже є нагороди. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ми від театрального мистецтва перейшли до танцювального мистецтва. О, сцена. Сцена продовжує нас переслідувати. Тебе так точно, постійно переслідує сцена. Доброго ранку. Отже, що це був за такий український танцювальний чемпіонат? Чому так важливо було для Бліца взяти в ньому участь? Ну і взагалі, з чим з цього чемпіонату ви до нас повернулися? Ми так підозрюємо з чим, але все одно вас запитаємо. В першу чергу важливо, тому що це чемпіонат українського масштабу, такого збираються всі команди, було більше 2000 учасників. Тобто це дійсно багато. Велика кількість танцівників, які мають талант, мають бажання, мають, скажімо так, чим поділитися і що показати. Тому важливо для нас їздити на ці змагання, щоб показати себе і також прийняти участь. І подивитися на інші. Він щорічно відбувається, цей чемпіонат? Щорічно, навіть два рази в рік. Два рази, о, навіть два рази в рік. І ви встигаєте на обидва потрапити? Не завжди, не намагаємось. Намагаємось. Що ви демонстрували, як готувалися взагалі до цього чемпіонату? І чи є у вас ще ось такі в колективі переживання? Адже ви такий колектив з досвідом. Багато вже різних змагань ви пережили за час свого існування. Чи є ось у вас ще ось цей такий мандраж? Чи він, напевно, присутній завжди? Завжди, мені здається. Для дітей завжди, для старших також. Цього року ми везли зараз в категорії Mega Crew Kids Pro і юніори Crew, то також в Pro. Ну, діти завжди хвилюються, ми готувалися, можна сказати, 2-3 тижні. Діти мали дуже багато додаткових репетицій, недаремно я їх так мучила, можна сказати. Вони отримали призові місця, сказати, перші. От, молодці. Тепер готуємося надалі. Де відбувався сам конкурс? У місті Києві. У місті Києві. Як діти пережили поїздку? Як вони були? Наскільки організовані, збалансовані? Я навіть знаю, куди вони вперше зразу пішли, як тільки вийшли з потяга. Так. Я теж завжди туди хожу. Ну, насправді ні, ми стараємося в Макдональдсі, я правильно? В Макдональдс ми йдемо, якщо у нас є перемога, це у нас правило. Вони: Каріна, ми підемо в Макдональдс. Ні, нам треба виграти. Зараз на відео ми бачимо момент вручення, вірно розумію? Ага, їхня радість. Так, насправді наші режисери суттєво зробили звук тихше, емоції там були такі вчора, що я аж здригалася, поки наш режисер підмонтовував цей матеріал. Дійсно, емоції дуже щирі, там такий був захват, там такі були крики. Вони дійсно дуже тішилися цій перемозі. А як взагалі вам вдається ось настроювати дітей на такий, ну, бойовий дух? Адже не завжди є перемоги, є інколи і другі, і треті місця. Діти, вони такі дуже емоційні створіння, вони дуже категорично на це реагують. Тобто в них є або перше, або ніяке. Насправді ми стараємося дітей настраювати вже на самих репетиціях. Наприклад, у нас дуже строго відбуваються тренування, і вони також це переносять дуже близько до серця, всі тренування. І ми вже на самих тренуваннях вчимо ніколи не здаватись, завжди вірити в себе, йти вперед. Насправді тільки не тільки перемоги нас ведуть до чогось найкращого, а завжди поразки. Я завжди їм говорю, поразка вас краще навчить, чим перемога. Ну, ви сильніше станете, якщо ви програєте. Якщо виграєте, ви, звісно, молодці. Ну, якщо програєте, і ще лучше. Я так зрозуміла, ви такий тренер досить принциповий. Не будете просто так розхвалювати і якось підтримувати. Це ось потрібно заслужити. Ну, власне, так, про це і говорять результати, що, мабуть, все ж таки технологія навчання вибрана правильно, так, оскільки привозяться кубки. Що це за кубки? Розкажіть, мабуть, про один і про другий. В яких це категоріях? Розкажіть нам взагалі. Самий великий кубок – це за перше місце в категорії Mega Crew Kids. Це діти до 12 років. Ми пішли в ПРО. Це вже ті діти, які займаються не перший рік, які вже їздять. Були також під там категорія Rising, але я вирішила, що нам краще вже піти в ПРО. Була чесною з собою, чесною з дітьми, з чесною журі. Тому вирішила піти в ПРО. В Rising було дуже багато сильних команд, де я засумнівалася, що там перший рік от діти займаються. Ну, мої молодці пішли, показали, старались, чуть не впали зі сцени. Ми дуже ще сміялись, тому що були такі кадри. Дуже хвилювалися, тому що дуже була скользка сцена. Ну, вони справились, я ними пишаюся. Але крики перед самим виходом на сцену у мене були дуже великі, я їх так настраювала. А другі – це група Альфа, також за перше місце, юніори, Крю.
Вони вже привикли, вони вже спокійно виходили на сцену. Я просто сказала: ребят, мені треба перше місце. Вони все поняли, ні вопрос. Зробимо. А до речі, цікаво, як довго ці дві групи, про які ви щойно сказали, взагалі займаються у вас? Тобто, скільки ви їх вели по часу, рік, два, місяць до такої от вагомої для них перемоги? Ну, насправді, група Альфа – це юніори, це старші, вони моя перша група, вони займаються вже п'ятий рік. У них там розкидані деякі діти, два роки, хтось три роки, вони розкидана група. На чемпіонати вже їздять дуже багато, це вже не перше їхнє, перше місце, можна сказати. Вони молодці, вони вже впевнені в собі. Зета у мене четвертий рік, також більшість із них, хтось прийшов тільки цього року, хтось прийшов два роки назад. Для них це їхнє перше місце. Минулого року вони тільки почали їздити, тому вони тільки новачки. Вони ще тільки вчаться показувати себе на сцені. І ще видно, коли виходять на сцену, що їм страшно, вони хвилюються. Ну вони дуже були, вони плакали, сліз було безмежно багато. Від щастя. З радості. Так. Яка все-таки реакція батьків на перемогу їхніх чад? Ну, зрозуміло, що батьки там в захваті перемога, але вони розуміють, вони усвідомлюють насправді, яку роботу ви проробили особисто з дітьми і яку емоційну і фізичну напругу пережила дитина, поки все це вдалося реалізувати. Я думаю, так, я взагалі обожнюю наших батьків, тому що вони дуже правильно мотивують своїх дітей, навчають, вони стараються, вони навіть не стараються, вони не лізуть в наш робочий процес. Вони зустрічали їх завжди з медалями, з кубками, міні-кубками, де завжди дітям дарять шариками. Оце дуже мило з їхньої сторони, звісно, я їх попереджую, що я буду дуже строга, дуже буду вимагати від них. Вони стоять під дверима і слухають, коли я кричу, у них серце. Ну, вони розуміють, що так, дитина стає сильнішою. Не втручаються. В роботі. Там кричать на мою Ангелінку, так, я зараз їй дам, тій тренерші. Ні, батьки чудово розуміють, що це потрібно для результату. І зараз ми отримали хороший результат, і батьки, вони підходили, кажуть: Каріна, Боже, дякуємо вам, дуже гарно. Елеонора, я так розумію, ви теж маєте якусь групу. Як ви мотивуєте? Чи теж використовуєте крик під час своїх занять? Я менше кричу, признаюсь чесно. Мені це вдається не так, може, охотно. Я більше закликаю дітей розуміти, для чого вони це роблять. І в мене в основному старші, в мене немає таких кіндерів 10-річних, одна тільки група, і вони поки що ще не їздять. А в мене в основному дорослі, я з ними спілкуюся вже на рівні як от сама з собою. Я собі ставлю ціль, так само ставлю ціль їм. І вони тоді знають, що якщо ми це не виконуємо, не досягнемо цілі, то для чого ми тоді тратимо стільки часу? До речі, мені завжди було цікаво дізнатися, кого легше подолати все-таки, дитину чи дорослу людину? Хто більше так бар'єр ставить, мені сильніший? Сильніший бар'єр, напевно, у дорослих, тому що вони вже знають, як можна увільнути, скажімо Скитрувати, так. А діти, вони все-таки наївні, вони вірять, вони там одне слово і все, вони будуть йти вперед. Але дорослі, потім, навпаки, вони коли осознають оцю всю мотивацію, заради так, чого їм так, то потрібно. Вони працюють, може іще усердніше. Часто батьки, є така річ, бажають реалізувати якісь свої власні амбіції за рахунок дітей. Так, от я хотіла бути балериною, у мене не склалося, іди ти, будеш ти танцювати. Чи є у вас такі діти і взагалі, як ви ставитеся до таких вихованців, які це роблять більше не з якоїсь власної ініціативи, а із поклику батьків? Чи, можливо, вони пізніше якось включаються в процес і вже забувають за те, що колись мама там насильно привела, вдягнула чешки і штовхнула в зал? Буває, що відключаються і все-таки відключаються від того, що їх привели і починають працювати нормально, а буває так, що ні. Є такі учні, яких дійсно батьки приводять, вони чесно відбули там те заняття і пішли додому. Але таких, слава Богу, їх менше, їх одиниці. Ну, до нас взагалі відношення до всіх танцівників одинакове. Ми стараємося привити їх любов до танцю, навіть якщо тебе змусила мама, ми стараємося зробити так, щоб ти потім сказав: дякую, мам. Я також хочу танцювати. Тобто, щоб це стало їм цікаво, щоб у них появилося всередині, так? Як то кажуть, апетит приходить під час їжі, ви, мабуть, і таким займаєтесь, так? Коли варто розпочинати взагалі дитині займатися танцями, чи в будь-якому віці, в якому би вона не прийшла, можна починати? З моменту, як навчилась ходити. Ну, це радно, це радувато. Я думаю, як на мене, чесно, то краще, коли вони трошки вже підростають, коли вони починають йти в школу, це, як на мене, найкращий вік. Там, у нас є група з 4 років, але це в основному підготовка загальна. Тобто там хореографії зовсім трошки, вони вчать лінії, вони вчать постанову корпуса, якісь базові елементи, а сама хореографія трошечки починається пізніше. Я думаю, що вони мають
осознанно, теж навіть в такому маленькому віці розуміти, як вона це робить, з якої позиції ножка виходить, куди вона приходить, не просто механічно. Тобто це вже має бути така дитина тямуща, яка розуміє, що робить, а не просто є якимось виконавцем там в певних рухів. Таке, в принципі, і в садочку реалізовується, якщо чесно. Чому ви обрали саме цю професію і що вона вам дає? Чому ось цей невпинний розвиток вперед, він продовжується, у вас з'являються нові вихованці, одні йдуть, інші приходять. Що вас заставляє рухатися вперед? Так, і в доповнення запитання, коли ви самі почали займатися, мабуть, так само з дитинства, та займалися? Так, ні. Я з дитинства і завдяки моїй мамі, вона мене також привела, ти будеш танцювати. Тепер ти будеш займатися. Така, добре, 5 років, я нічого не розуміла, звичайно, але я дуже старательна. Я завжди старалася, мене завжди хвалили, в тому плані, що от я якось осознанно підходила до тренувань. В якийсь період мені набридло танцювати, я була дуже така капризна, я сказала, я не буду танцювати. У мене був рік перерви, і тоді я перейшла до студії Бліц. Тобто з 5 років я займалася в школі мистецтва, потім вже перейшла до студії Бліц, вже сама прийшла, мене ніхто не записував. Тобто я знала, що хочу танцювати сучасні танці, і взагалі-то я досі там. Студії Бліц. Я прийшла підлітком, мені було 13-14 років, сама прийшла, мама не змушувала. Прийшла в подіум, я хочу танцювати, візьмете? Да, я пам'ятаю, що стояла в кінці, в третій лінії, десь там збоку. Ну, завдяки студії сучасного танцю Бліц, я закохалась. Я насправді чесно признаюсь, я прийшла, як всі діти, в перехідний вік, я поправилася, пішла, я хочу похудати. А потім просто настільки закохалась в танець просто і не витримала, все, ходила кожен день, займалась, тренувалася. І от обрала потім це як роботу. Я дуже вдячна керівнику нашому Камінській Альоні Анатоліївні. Тепер, знаєте, якщо ви хочете відпочивати, вибирайте собі таку роботу, яку ви любите. От я працюю, я взагалі не напрягаюсь, приходжу до дітей, вони кайф, все, дякую, успіх. Мені дуже хочеться, щоб ваші історії і ваші успіхи, вони когось надихнули, і хтось зараз, лежачи на канапі і жуючи якийсь бутерброд, подумав, що треба зав'язувати з цими бутербродами. Так. І йти рухати своїм тілом. Я, зізнаюся, теж дуже мріяла танцювати, ну, поки танцюють тільки на дискотеках або вдома, але для мене і це супер досягнення. Отож, не будьте лінтюхами, ідіть і займайтеся собою, і у вас на поличці теж будуть такі чудові нагороди. Наші студії сьогодні були Каріна Пфайфер і Нора Кос, ми вам дуже дякуємо і знаємо, що ви обов'язково нам принесете в студію наступні ваші нагороди.